Студентські роки вони ніколи не забудуть. Гарні спогади у дорослому житті їм забезпечує облорганізація «Спартак». Представники товариства бережуть спортивні традиції, котрі згуртовують юнаків. А друзі судді постають не в класичному суворому стилі. Вас знімає прихована камера. Цими словами старт турніру поклав невиправний оптиміст рефері Володимир Беляєв. Одразу після цього в бій іде збірна медичного коледжу ЗДМУ та команда торгового коледжу. Вже на першій секунді гравці в червоній формі припустилися помилки, котра могла коштувати швидкого пропущеного м'яча. Таких же та навіть більш яскравих сейвів голкіпер торгового коледжу робив чимало. Агресивний напад лікарів змушував воротаря працювати в поті чола. Та й захисникам червоних роботи вистачало. Одного разу атакувальний терор тих, хто давав клятву Гіппократа, призвів до відчайдушного вибиття м'яча в стелю. Зрозуміло, що за таких умов довго нулі в рахунку не могли зберігатися. Дивимось, що значить опинитися у потрібному місці в потрібний час. Кількість опонентів стає не такою і важливою. А от що означає трошки розслабитись через недооцінку суперника. Миттєва швидкісна атака і рахунок стає нічийним. По сравнению з прошлым годом это очень даже хорошо. Команда достойна, видно, все тренировались хорошо. Ми більше себе потянули по тренировкам, і поэтому есть результат на лицо прям. Качественні заміни надо просто делать и все. А так по силі, по тренировці, по техніці у нас все в порядку. У другому таймі майбутні цілителі продовжили малювати кошмар біля воріт опонента. Результат чергової медичної навали, безперспективне становище голкіпера-торговця і номінальні господарі знову виходять уперед. Перемога жовтих із рахунком 2-1 стала остаточним підсумком гри. Ошибки були, звісно, була маленька несиграність, в пас не сильно грали, а так все прекрасно. Нас наставляють учителя, щоб ми досягали своїх цілей, боролись і не смотрели ні на що. За підсумками змагань, команда медичного коледжу при ЗДМУ посіла другу сходинку. Третє місце у ще одного медколеджу – комунального вищого навчального закладу. Переможцями, як і торік, стали футболісти Запорізького медичного державного університету. Торговий коледж – четвертий. Микита Карпій, Володимир Кіт, телеканал «Зет».